Впродовж останнього десятиріччя попит на літій безперервно зростає. Цей рідкоземельний метал дуже затребуваний для виробництва сучасних акумуляторів, які використовуються як в мобільних пристроях і електромобілях, так і в зеленій енергетиці. Більше 76% видобутку літію в світі припадає на дві країни – Австралію та Чилі. Основне виробництво літій-іонних акумуляторів зосереджено в Китаї та Японії. Є заводи в Німеччині, Франції, Канаді та Сполучених Штатах. Але вони і близько не покривають потреби місцевих виробників техніки. За даними вітчизняної геологорозвідки, запаси руди, що містить літій, складають близько 500 мільйонів тонн. І за цим показником Україна лідирує серед європейських країн. Більш точні цифри і дані геологічних досліджень засекречені, та як Державна служба геології визначила цей метал стратегічно важливим. Поклади літію у нашій країні є найбільшими в Європі, але користі від них жодної. Чому? Розмірковує на своїх сторінках видання «Ділова столиця». Сьогодні на складах Державного агентства резерву України зберігається лише 5% потрібної кількості зерна, а інша необхідна продукція просто не закуповується. Тому в разі виникнення будь-якої серйозної надзвичайної ситуації в країні, українцям доведеться, як завжди, розраховувати на власні сили і допомогу волонтерів. Чому так склалось, хто в цьому винен і що необхідно зробити, розповідає генеральний директор Українського державного НДІ нанобіотехнологій та ресурсозбереження в 2011-2015 роках Володимир Лин. Система Держрезерву знайома йому вже більше 35 років. Та як він працював головним інженером, директором великих хімічних заводів, заступником міністра промисловості України. Всі підприємства, де він працював, були частиною системи матеріального резервування країни. 7 років тому йому запропонували очолити галузовий інститут Держрезерву, згодом перетворений в український державний НДІ нанобіотехнологій та ресурсозбереження. Що відбулось за ці роки і яким чином нині існує Держрезерв, читайте на сторінках видання 2000. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.